Як зберігати свій емоційний стан в умовах війни? За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже кожна четверта людина в Україні перебуває в загрозі різних емоційних розладів. Тому в цьому відео я хочу поділитися декількома порадами, як зберегти спокій в своїй емоційній і душевній сфері. Перше. Намагайтесь бути частиною якогось діла, постійно будьте в русі або присвятіть себе якомусь важливому проєкту. Один відомий психіатр Віктор Франкл сказав: «Людина здатна долати навіть найскладніші випробування, якщо може зберегти відчуття сенсу свого життя». Друге. Розділяйте свої переживання на корисні і некорисні. Корисні хвилювання – це ті, які пов'язані з реальними подіями, вони мають корисні результати і мають своє завершення. Некорисні ж хвилювання – це ті, які надумані, перебільшені, не мають мотивації до дій і не мають свого завершення. Третє. Для того, щоб бути в ресурсі, віднайдіть 10 активностей, які наповнюють вас силами, і введіть їх в графік свого життя і щоденно використовуйте. І нарешті останнє. Майте міцні стосунки. Стосунки – це важливий ресурс, який допомагає нам проходити через різні випробування. Тому плекайте свої стосунки з чоловіком, дружиною, з друзями, з батьками, з братами та сестрами, а найголовніше – з Богом, який може благословити кожного з нас справжнім миром і справжнім щастям. Тому нехай Господь благословить і збереже кожного з вас.